Неймовірно важко крутити педалі, зараз зупинилися, тут маленьке містечко. Ось, подивимося їхній магазин, їхній бар. Ну, виглядає дуже колоритно. А це така штука, що я в фільмах її бачив, кидаєш монетку і вибираєш собі пісню, вона грає. Олексій, помахай рукою! Машина звідти. На минулого велопробігу я їздив на Феррарі, а цього разу на Корветі. Олексію, коротше, повезло. Йому місцевий чоловік дав свою машину покататися. От, такий Корвет. Я на такій машині особисто їздив тільки в грі GTA чи в Інтерспілі якомусь. День. Ця жара, вона просто всі забирає сили. Їхати, ну, практично неможливо. Я не знаю, як завтра будемо добиратися до наступної точки, через те, що мало того, що жарко, то ще постійно потрібно підніматися в гори, через те, що ми вже їдемо в такій ділянці, ось, де потрібно набирати висоту. Так що не знаю. Будемо пробувати завтра подолати цю дистанцію, але організм просто працює на виліт. Великий контраст між пустинею, що була сьогодні, і тут ми в лісі зараз. Дуже добре, дуже красиво. Жодного хворого дерева. В принципі, незважаючи на те, що ми всі втратили сьогодні свої сили повністю через цю величезну жару, от ми коли приїхали сюди, в цей ліс, зовсім по-інакшому себе почали відчувати через те, що знаходячись поміж цих дерев, таких величезних, височенних, ось ти починаєш відчувати їхню енергетику, ти починаєш відновлюватися, надихаєш це свіже повітря, вже таке охолоджене вечірнє, і взагалі зовсім себе по-інакшому відчуваєш. От так що, в принципі, є надія, що завтра ми зможемо нормально поїхати. Останні люди, от позаду мене будиночок, ось де власник цього будинку, літній чоловік дозволив нам розкласти свої наші палатки на його подвір'ї. Ось виніс там каву. От, а це його пес Елі звати. Зараз в Ласен, це національний ліс, національний парк в США.
Зараз ми їдемо вгору. В принципі, зараз ранок, тому не дуже жарко, але після вчорашнього ми ще маємо втому, тому що вчора було плюс 47 і організм трошки виснажився, тому що вся вологість вийшла з нього, якщо можна так сказати. От. Але в нас попереду дорога вгору, от. Сонце підіймається, повітря нагрівається, тому ці випробування ще попереду. Зважаючи на те, що їхати вгору тяжко, але ви подивіться, яка природа, майже як в Карпатах, дуже гарно. І те, що важко, компенсується дуже гарними краєвидами. Подивіться на цю неймовірну красу. Знаєте, виїхати сюди велосипедом було неймовірно важко, але воно варто було того. Сьогодні у нас другий тиждень нашого велопробігу. По плану ми мали ночувати просто на озері, в палатках, наметах без цивілізації, але наша команда підтримки заїхала просто в дім до американців. Це вже трохи у людей ще у віці, і вони погодилися надати нам своє житло. Ми просто у них у дворі поставили намети, нам дали електрику, Wi-Fi, трохи дали води, нас дуже гостинно прийняли. Взагалі американці дуже привітні люди, можна просто стукатися в двері і підходити до них і питатися, чи можна заночувати. Тому дуже круто. Американці дуже гостинні люди. От ми ночували на приватній території, поблизу будиночку розклали наші кемпінг. От, зараз будемо вже виїжджати далі, через те, що нас сьогодні чекає відстань майже 150 кілометрів. От, ну ранок почався гарно, а далі будемо бачити. Сьогодні нам пощастило, ми замість того, щоб ночувати десь біля озера в лісі, нам американська сім'я надала можливість проночувати у них на подвір'ї, допомогла нам з електрикою, з Wi-Fi. Дякуємо їм. Вода в нашій поїздці надзвичайно важлива через те, що кожен учасник за день може випити до 5 літрів води. Через те, що на дворі дуже велика жара, ми потіємо, крутимо в педалі, от, і ми добрали цієї води. Ну її нам впати десь на півдня. Зараз хочу спитати, чи вимити нашу пательню. You need that wash? Yeah. Okay. I just showed you. Як завжди, ми тут зустрічаємо дуже добрих людей. Ми маємо чисту пательню.